Володимир Зеленський сьогодні у Торонто. Там стартувала міжнародна конференція з реформ в Україні. І паралельно відбувається візит президента, який прилетів до Канади напередодні і вже провів перші зустрічі. Дмитро Анопченко про його програму і найперші враження. 1 липня був День Канади. Національне свято і, власне, день народження країни, коли всі будинки в прапорах. А жителі великих міст в день святкують на вулицях, а ввечері – в кафе і пабах. Тому, щойно прилетівши, українська делегація вирушає на прогулянку центром Торонто. Хоча канадський МЗС і надав традиційний кортеж із черги чорних броньованих авто, вирішують йти пішки, не перевдягаючись з дороги і залишивши офіційні костюми для завтрашніх зустрічей. У нас вже скільки? Початок четвертий. Різниця в часі 7 годин, у Києві ніч. Тому, кажуть, планів на цей канадський вечір лишилося не так і багато. Сьогодні плани трішечки підготуватися до завтрашньої зустрічі. Обережно, там дорога. А то плани у нас закінчаться з вами. Це вже до членів делегації, які заговорилися дорогою і пішли на червоний. Серед них помічаємо нового очільника адміністрації президента Андрія Богдана, посла України в Канаді Андрія Шевченка, міністра внутрішніх справ Авакова та нового першого помічника президента Сергія Шефіра. Кортеж, так за правилами, і далі рухається сам по собі, нагадуючи про себе сиреною. Чутно, як перехожі запитують, а хто це їде? А на самом деле ми там не їдемо. Ми просто йдемо. Цей вечір, скоріше, виняток. Останній момент, коли ще був час для неквапливих прогулянок без супроводу і проблискових маячків. І вже від сьогодні день розписаний досить щільно. Сьогодні взагалі день офіційних зустрічей, які відбуваються тут, в цьому готелі, де штаб української делегації, резиденція президента і навіть так званий український дім, тобто майданчик для розмов, дискусій і зустрічей. І в програмі сьогоднішнього дня більше 10 перемовин. День почався зустрічю із главою канадської дипломатії Хрістію Фріланд, однією з найвпливовіших адвокатів України і людиною, здатною неформально порадити, як говорити із рештою міністрів і які меседжі обрати, щоб вони почули. Фріланд, рання пташка, призначила зустріч, коли ще й 8-ї ранку не було, до того ж, кажуть, приїхала велосипедом. Далі – вшанування жертв Голодомору. Для канадських українців це важлива тема, адже для багатьох це особиста, родинна історія. У Торонто навіть спеціальний автобус запустили, всередині якого експозиція, фото, спогади, документи. А ще маленькі канадці передали президентові листи та малюнки для українських моряків, утримуваних в Росії. Виявляється, їм про це навіть у школі розповідають. І просто в ці хвилини тут, неподалік, відбувається зустріч Зеленського і Трюдо. Для українського президента це знайомство із канадським прем'єр-міністром, тому в останній момент, змінивши протокол, до них приєдналася і Фріланд. Для неї мови обох президентів, і французька, і українська, є рідними. Це ключова зустріч сьогоднішнього дня і взагалі візиту. На неї відведено майже 2 години. А далі, вже у другій половині дня за місцевим часом, спільний виступ Зеленського і Трюдо на конференції перед головними дипломатами країн ЄС. З Торонто Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал «Інтер».